Bună ziua, eu sunt Zlata. Eu am 9 ani. Am cunoscut-o prima dată la finalul lunii aprilie anului trecut. Venise de câteva săptămâni în România cu mama ei, Ania. Împreună cu zeci de ucrainenci și românci au cântat atunci un cântec care a devenit simbol al solidarității. O iuluzi, cervona calina, pohililasia. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. A trecut aproape un an de când cele două și-au găsit liniștea în România. Aniei i-a fost greu să plece din Ucraina, dar s-a gândit la fica ei și la siguranța acesteia. Батьки мені казали, чоловік казав, що треба їхати, треба забирати дитину та їхати. Приходило, ну, такі почуття були змішані, але я зрозуміла, що тут мені дуже безпечно, дуже комфортно з дитиною, і я ні одного дня не пожаліла, що я саме тут. Дві родини, які мене прихистили. У мене вперше таке в житті сталося, що мені потрібна була допомога. Я знаходжуся у чужій країні, не знаючи мови, але цю допомогу ми не забудемо ніколи. Аніє єсте дор, що й сара інтуарчу акаса. Ось ми вирішили, що це буде Румунія. Ми приїдемо сюди, а потім вже побачимо, що буде далі. Acum femeia lucrează cu ONG-uri care ajută refugiați, iar Zlata merge la școală în România și face cursuri online cu profesorii de acasă. Тут не так багато уроків та не так тяжко, як в українській школі. Я теж це знала в українській школі, але все-таки в цій школі... Iar copilul cu ochi triști, care în primăvară cânta despre călinul roșu, acum râde din toată inima. Румунія – це країна, яку я ніколи не забуду, тому що Румунія не дала мені другий дім.